творчі експерименти та оригінальний крій. Свої дебютні колекції демонструють молоді дизайнери-початківці з різних куточків України. Поки на сцені триває дефіле, за лаштунками кипить робота, чепуряться моделі, ледь стримують хвилювання молоді дизайнери. До свого дебюту готуються сестри Анастасія та Олександра. Над колекцією дівчата працювали спільно. Кажуть, надихнуло шотландське народне вбрання. На дизайн я конструктор-технолог одягу. Вона створює щось, а я розробляю конструкції для того, щоб це викроїти і пошити. А ще ми разом. Є ідеї, є руки, можна творити. Да. Якщо дуже захотіти, можна зробити все, що завгодно. Майбутня дизайнерка Дарина приїхала з Харкова. Привезла колекцію з назвою «Шах і мат». Запевняє, над вбранням працювала кілька місяців та продумувала до найменших дрібниць. Так виглядає модель ладії. Вона, власне, з шапочкою. З оцією. Вся колекція виконана з трикотажу і надто дубльована, вона майже дубова, я постаралася. У колекції є великий акцент на головні убори, які є на кожній моделі, тобто це головний убор зі слона. На конкурс «Барви Поділля», котрий вже 25-й рік поспіль влаштовує студентський будинок моделей Хмельницького національного університету, привезли свої колекції майбутні дизайнери із Дніпропетровська, Харкова, Володимира Волинського, Києва, Тернополя, Херсона і, звісно ж, із Хмельницького. Усі учасники самі розробляли концепції вбрання та самі працювали над пошиттям. Саме такі конкурси, вони є підтримкою, вони дають дуже гарний старт дизайнерам, щоб вони повірили в свої сили, щоб їх замітили, щоб якось в майбутньому вони розвивали свої здібності. А ще, додають організатори, саме цей конкурс – чудова нагода показати свої творіння вже широкій аудиторії. Мабуть, ми єдиний конкурс, де студенти тут на рівних виступають і пробують свої крила творчі. Це спілкування між собою, подивитися, хто що, чим дихає, чим надихається, вірніше, що творить. Ми не конкуренти між собою, а великий творчий колектив. Та хвилюється за лаштунками не лише моделі та дизайнери. Ось Дмитро наважився зробити пропозицію руки та серця своїй коханій прямісінько під час модного дефіле. Я сказала так, як би сказала кожна наречена. На 25-х барвах Поділля дизайнери змагалися традиційно у кількох номінаціях. А ще цьогоріч визначали переможців за кращу фешн-фотографію та кращі аксесуари. Гран-прі ж фестивалю здобула Надія Зазуляк-Гладка із Хмельницького національного університету за колекцію «Юкі Хіто». В рамках університету це вже третя колекція. Насамперед, ми повинні обрати джерело творчості, а потім вже це супроводжується багатьма ескізами, розробкою там ідеї, концепції, а потім вже підбір матеріалів, побудова конструкцій, розкрій і багато-багато примірок. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.